Всім привіт! Я вас вітаю на YouTube-каналі кіберспортивної платформи eSports Battle. І сьогодні у нас інтерв'ю з одним із засновником Іллею. Ілля Корховий. Нікнейму немає, але у всіх іграх підписаний як десятка. 31 рік. Місто Київ. Займає якусь дуже поважну позицію. Простими словами, організатор. Регулярно збирає всіх на шашлик, але сам є дуже незібраним. Привіт, Ілля. Привіт. Як у тебе справи, як у тебе настрій у таку дощову незгоду на вулиці? Настрій добре, в принципі. Все в порядку. Як на тебе не впливає оця така, знаєш, березнева незгода? Інколи впливає. Я, в принципі, така ж людина, як і всі ми. Але в цілому вже навчилися абстрагуватися від такого. Угу. Мені дуже цікаво і хотілося б дізнатися, і щоб ти розповів глядачам. Ти являєшся одним із засновників eSports Battle. Це було у 2019 році. І дуже хотілося б дізнатися, як взагалі у тебе з'явилася любов до кіберспорту і як прийшла перша думка про створення такої платформи. В цілому, раніше ще в 16-му, 17-му, 18-му роках переглядав кіберспортивні турніри, захопився цим. І, власне, була ідея побудувати щось подібне для кіберспортсменів в Україні, але такого більш, скажімо так, любительського рівня. Тому що на той момент фактично не було жодного турніру, де могли б розвиватися саме з рівня пограти вдома до більш якогось професійного, до більш якоїсь професійної сцени. В цьому була головна ідея створити таку платформу, куди б гравці могли прийти, потренуватися, поспілкуватись між собою, зіграти турніри такого формату. Тобто все починалось з ідеї. Тобто, перш за все, у тебе було бажання якби дати змогу гравцям показати себе з аматорського рівня і десь, щоб вони дійшли там до семі-про або і далі. Саме так, щоб вони росли, розвивали себе. В цілому в нас вдається це. Тому ми на правильному шляху. Яка у тебе була взагалі перша дисципліна? От що ти починав дивитись? В що грав? Спершу починав дивитися, чесно кажучи, дивився в свій час і КС, і Доту, але перша, мені здається, що була Дота 2. І як обиралися дисципліни для турнірних змагань? В першу чергу, це, не дивлячись на те, що це були такі більш кіберспортивні дисципліни, ми в першу чергу звернули увагу на консольні ігри, так як на той момент взагалі ніякої інфраструктури для цього не існувало. А зацікавленість саме в симуляторах була, тому що досить багато є фанатів класичного футболу. В разі, якщо це фанат класичного футболу, тобто була велика ймовірність, що це також і зацікавлення симуляторами. Як показала практика, ми були на вірному шляху, і дійсно в симуляторах була надзвичайно велика зацікавленість при будь-якому відсутності платформ, де можна було б себе реалізувати. Крім, скажімо так, таких підвальних турнірів, там на 10-15 чоловік, десь там, які збирались там, мабуть, з одного району, більш-менш знали одне одного, але великої платформи не було. Як взагалі це все фізично відбувалося? Тобто до тебе і до твоїх компаньйонів прийшла думка, що потрібно зробити таку турнірну платформу, де буде КС, Дота, симулятори футбольні та інші. Як це взагалі фізично відбувалося? Як знайти будівлю для цього? Як знайти гравців? Ми шукали одразу людей, які були б в цьому зацікавлені і в яких плюс-мінус дозволяли фінансові можливості під реалізацію наших ідей. В цілому зацікавився один з інвесторів, при тому, що сума насправді не така вже й велика, тобто це потрібно було буквально приміщення, декілька моніторів, декілька консолей. І також цей інвестор, він також був зацікавлений в тому, щоб в Україні ріс
рівень кіберспорту, ну, власне, і спорту також. Угу. Як взагалі відбувався відбір перших гравців, от де знаходили бажаючих пограти? На той момент в Україні вже проводилось декілька великих футбольних турнірів. Один з найвідоміших це був Нівеа Кап. Також було декілька турнірів під егідою Динамо Київ. Але в чому була проблема? Вони не були постійні. Тобто це були виключно такі спонсорські турніри, які проводились, хтось проводив раз на рік, хтось проводив раз там в квартал, умовно. Будуть вони в подальшому, не будуть вони в подальшому, тобто це було велике питання. От перші гравці, власне, це були ті, хто приймали участь в цих турнірах. Більшість гравців це з Києва. Якщо порівнювати кількість гравців або їх рівень от тоді і зараз, наскільки велика різниця? Кількість гравців, ми починали з 15 зараз, якщо брати вже до уваги всі дисципліни, які в нас є, то це 160 плюс людей. Рівень гравців виріс, ну, дуже виріс, скажімо так. Хотів якесь порівняння підібрати, але виріс, ну, надзвичайно сильно. Ну, головне те, що от якою ви ідеєю взагалі керувалися тоді, щоб дати гравцям можливість просто покращити свої навики, показати себе, і взагалі ви до цього цілком і прийшли. Так, звичайно. Це і розвиток ком'юніті, щоб вони спілкувалися один з одним, щоб вони підказували один одному. Звісно, що і постійні турніри, постійні тренування, заняття з тренером. Тобто у нас в свій час була і кіберспортивна академія, як для наших внутрішніх гравців, скажімо так, учасників турнірів, так і туди могли прийти гравці зовні, хто, в принципі, кого цікавила ця дисципліна. Це все допомогло нам в тому, що гравці стали дійсно високого рівня. Деякі приймають участь у відбіркових до збірної, дехто попадав в збірну. Власне, це залежить від дисципліни. Із останніх прикладів це Заки, який програв, на жаль, у фіналі за те, що хто буде представляти збірну України, власне, на чемпіонаті Європи. Також один з наших гравців грав у баскетбольній збірній. Вони практично вийшли в топ-6. Програли в фіналі за вихід в топ-6 чемпіонату. Тобто це досить достойні результати. Наприклад, в порівнянні збірна по баскетболу 2 роки назад не вийшла взагалі нікуди. Тобто і тут уже майже 6-те місце. Тобто це також є і велика наша робота. Як ти думаєш, от ти згадував про футбольні симулятори, чому це являється однією з ваших провідних дисциплін і чому так багато людей цікавляться? На мою думку, симулятори дуже сильно пересікаються з класичним спортом. Тобто у класичного футболу надзвичайно багато прихильників. Тобто, і звичайно, що це трансформується і в те, що вони люблять симулятори. Тобто прийти вдома, пограти за улюблену команду, або там створити там свій клуб з улюблених гравців, от такого формату. Тобто десь я думаю, що якраз таки в цьому причина. Я думаю, що саме футбольний симулятор з точки зору організації взагалі був найважчим. Це так чи ні? В цілому так, тому що ми починали все з нуля. Не було ніякого там великого ком'юніті, не було деяких контактів. Там. Тобто були талановиті люди, так, які не знали, можливо, про нас, ми не знали про них. Там, або, можливо, ну, скажімо так, не було тієї платформи, де вони могли повністю розкрити свої таланти. Взагалі, а ти за якою дисципліною саме на eSports Battle найчастіше слідкуєш? От тобі найцікавіше дивитися саме зараз? Я би поставив це FIFA, далі NBA, далі CS, і останнє NHL. А чому саме FIFA? Ти, можливо, футболом цікавишся? Так, я фанат футболу. Мене улюблений клуб в Україні – це Динамо Київ. Взагалі Реал Мадрид. Тобто слідкую за цими клубами. Постійно дивлюсь трансляції, вболіваю за них. Тобто, так. Хотілося б, щоб Динамо, да, в Лігі Чемпіонів
Зараз, скажімо так, я розумію, що у «Динамо» не той трошки рівень, щоб Лігу Чемпіонів, але якщо зважати на ситуацію у нас там в країні, то Угу. добре, що футбол в принципі живий. І А з Реал Мадридом давно слідкують, чи це там, я не знаю, там десь років 5 назад, чи це прям з дитинства це якось? з дитинства. У мене є друг, ми з ним десь там плюс-мінус дружимо класу з 5-го. Мгм. І, власне, ігри Реал Мадриду це було один із тих моментів, які нас, власне, і здружили в свій час. Тобто там були зірки, типу Зідана, за яким було дуже приємно слідкувати за його грою, і з тих часів воно якось так і пішло, що Реал Мадрид. Були у вас у дитинстві, знаєш, ці джерсі, такі, які от на базарі купляли ви? Та звичайно, ну я думаю, що у всіх були, хтось в Барселоні ганяв, хтось в Реалі. А в чому хтось- ти ганяв? В Реалі, Реалі, да? да. Мені здається, що було досить важко знайти тоді. От дуже багато було Мілану, тому що там Шевченко грав. Було так. За Мілан грало 70%. Да, але футболку Шевченко було дуже важко знайти, тому що все зразу розкупляли, і ти там бігав вже там Інзагі якийсь, там Зєдоров чи. Та було, да, були такі часи, але з футболку саме мені дістали в один час з-за кордону, привезли. Угу. Тобто всі були в курсі, вся сім'я була в курсі, що я вболіваю як за Реал, так і за Динамо. Тому так, ну, зробили такий подарунок, він для мене був дуже цінний, і навіть зараз ще вдома я. Ми з тобою багато поговорили про футбольні симулятори, про консолі, і хотілося б дізнатися про Counter-Strike, тому що це одна з ваших найпопулярніших дисциплін. Як взагалі гравці попадають, за рахунок чого вони грають, як розвиваються? Гравці також в першу чергу це бажання, тобто вони грають вдома, розуміють, що вони вже десь переросли цей загальний рівень, так, домашній, скажімо так, і вони хочуть свої сили спробувати в чомусь більш серйозному. Те, що eSport Battle може їм дати, це постійна практика, за рахунок якої їм, а також призові, за рахунок чого їм не потрібно вже думати, скажімо так, за якісь свої життєві потреби. Тобто за рахунок призових вони можуть забезпечити собі життя, а також вони займаються постійно улюбленою справою. Тобто ця постійна практика, вона дає свої плоди. І якщо поєднується фактор таланту і працездатності, то, звичайно, це не може не принести результату. Фактором цього є те, що деякі наші гравці досягали топового рівня, виходили на професійну сцену, в B8, в Монте. Є ті гравці, які приходили до нас, отримували свою практику, також вони мали змогу потренуватися і вийти на той рівень, який дозволяє сказати їм, що от професійний кіберспортсмен. Передивляючись соцмережі, іноді зустрічаєш такі, знаєш, деякі сумнівні коментарі, і хотілося б, щоб ти або підтвердив, або спростував їх. От, наприклад, один з них, що платформа eSports Battle належить букмекерським конторам. Насправді це не так. У нас не було жодних спонсорських контрактів. Тобто також, як взагалі відбувається ось це наше попадання на якісь букмекерські компанії. Є, скажімо так, великі компанії-агрегатори, які відповідають за те, щоб спорт, кіберспорт транслювався в певні букмекерські компанії. Тобто і вони беруть створений нами контент на рівні з будь-яким іншим. Тобто на рівні з великими футбольними подіями, баскетбольними, там, хокеєм, тим самим Counter-Strike, Дотою і так далі. Тобто і в цей пул попадають також і наші турніри. Тобто ми не співпрацюємо ось так от напряму з якоюсь букмекерською компанією. Я думаю, що в такому разі там були б якісь навіть на трансляціях лейби, там футболки і так далі. Тобто, припущення, звісно, прикольне, але це не так. Друге припущення. Рівень гравців досить низький, у них немає мотивації вигравати, перемагати, тому вони не викладаються на всі 100%. Я би розбив це питання, скажімо так, на два таких підрозділи. Перше питання, що гравці низького рівня. У нас є гравці різних рівнів.
тобто від, скажімо так, любительських до професійних. В чому різниця? Тобто любительський – це та людина, яка грала вдома, яка грала з друзями. Він розуміє, що це йому подобається те, що він робить. Він звертається до нас. Але, звісно, він не є на початковому етапі якимось професійним кіберспортсменом. Просто це людина, яка хоче себе показати, бачить в цьому і так далі. Тобто, і чим більше він перебуває у нас, тим більше практики він набуває, тим скоріше він виростає до якогось певного вже рівня. Друге, те, що десь не вистачає концентрації, це, я би так відповів, більш, мабуть, що філософськи, тобто жодна людина не може протягом одного дня бути на тому ж рівні концентрації. Для когось це більш зручно зранку, для когось більш зручно ввечері. Тобто, але на одному рівні, тобто навіть там взяти звичайну будь-яку роботу, ну, тобто, власне, роботу або хобі, працю, ну, будь-яку сферу, людина не може на одному і тому ж рівні концентрації відбути там 2 години, навіть там 3 години. Тобто, деякі є підйоми, деякі є спади, є фактор настрою і так далі. Якщо повертатися до саме консольних дисциплін, кажуть, що у вас дуже багато нічийних результатів у FIFA. Нібито гравці навмисно грають на нічию. Власне, можна в будь-який момент зайти на наш офіційний сайт, подивитися статистику. Тобто, я б не сказав, що там кількість нічийних результатів вища, ніж там перемога одного або іншого суперника. Тобто, це так само змагання, це так само гра. Комусь везе, комусь не везе. Ну, тобто, нічийний результат – це такий самий результат, як і перемога, і поразка. Тобто, все буває. Деякі жаліються на те, що матчі досить нерезультативні і навіть сумніваються в тому, що матч взагалі онлайн проходить, а не просто запис крутиться. На даний момент у нас проходять турніри в режимі 24/7. Тобто, як можна зробити запис подібної кількості навіть тих самих турнірів, матчів, це просто безглуздо, скажімо так. Плюс у нас є ті самі таймери на трансляції, які йдуть в реальному часі. Тобто тут мені навіть нема що сказати, чесно кажучи, немає більше як прокоментувати. Тобто, можуть бути такі здогадки, звичайно, але це не так. Тобто, це можна навіть спитати у будь-якого там гравця, рефері і так далі. Тобто це велика насправді робота, за цим слідкує досить великий штат людей. І все проходить саме в реальному часі. Тобто організатор, наприклад, не знає, який буде результатом наступного буквально матчу. Ну, наскільки я бачив, то у вас завжди веб-камери вімкнені на будь-яких дисциплінах. Так, звичайно. Тобто є веб-камери, є таймери на трансляції. Я не знаю, які ще докази потрібні для того, щоб там якось довести те, що це працює саме в лайв-режимі. Також ті самі трансляції на Твічі, на Ютубі, вони тільки в лайві, тому. Насправді багато турнірних операторів, глобальних, великих, не завжди можуть ці веб-камери показувати гравців, а у вас вони є. Тому, тут просто хотілося б зайвий раз підтвердити, що, який запис. Власне, без коментарів більше. Якщо якось, відокремити якихось особистостей, котрих ти запам'ятав, котрі пройшли шлях із спортсбатлу або просто приймали участь, кого б ти згадав з різних дисциплін? Це доволі важко. Таких людей було, в принципі, в цілому досить багато. По FIFA це, мабуть, що Паша Пенько, Закі той самий. Був у нас раніше гравець Така, тобто який за півроку з такого любительського рівня до професійного добрався. По NBA це Блейлок Артем, тобто там насправді унікальна людина, тобто в нього дуже великі є здібності до гри, і в той же час він дуже працьовитий. Тобто тут, якщо ці два фактори сходяться, то надзвичайно велика, скажімо так, можна досягти надзвичайного успіху.
По КСу це, наприклад, капітан Куртка або Демків. Тобто, ну, власне, це також дуже талановиті люди, які також є і дуже, скажімо так, професійно дуже підходили до того, чим вони займаються, що вони роблять. Ну, наскільки я розумію, от зараз є команда у Зінченка по доті, і вона буквально там місяць тому сформувалася, і у них є на саппорт-позиції, на офлейні також два якби представники спортбатлу, котрі грали у вас. Це Fortnite, це По, і Саме так. дуже велика кількість гравців, котрі якось розвиваються, якщо у них є ціль, якщо у них є мотивація. Тобто, фактично, ми стараємося в eSport Battle, так, ми стараємося дати квиток в майбутнє людям, яким це дійсно подобається. З 2019 року ви пройшли досить великий шлях, так, і от які у вас плани на майбутнє, там, на дальнє майбутнє? В більшості це спробувати нові дисципліни, які можуть бути цікаві ком'юніті, цікаві людям. Тобто ми стараємося слідкувати за новинками. Можливо, організація якихось турнірів відкритого формату, але тут, скажімо так, дуже сильно впливає ситуація в нашій країні. Тобто це постійні там тривоги. Тобто ми думаємо, що зацікавленість все ж таки була б, але зараз трошки не той час. Тобто будемо чекати, коли це все нарешті закінчиться. Плани великі. Окрім того, що ви організували таку величезну кіберспортивну платформу, от про які проекти ти ще б міг розповісти? У нас був досить масштабний проєкт, це Ліга eSport Battle, відкритий турнір для FIFA в колаборації з Федерацією футболу України. Там зібрали дійсно самих сильних, тобто були на цих турнірах Форлан приймав участь, Йожик приймав участь, інші кіберспортсмени, той самий Blackstar, наприклад, той самий Паша Апенько, про якого я вже згадував. Тобто це були найбільш конкурентні змагання по FIFA на той момент з самим великим призовим фондом. І, власне, він давав можливість потрапити потім в збірну України. Тобто це було безпрецедентно для нашої країни такий турнір. Так, це, скажімо, для консольних ігор він був першим в Україні, настільки масштабним, настільки крутим. Також, що можна згадати, це наші турніри по доті, які збирали досить велику аудиторію. Тобто вони були дійсно цікаві, дуже багато коментарів було по даним іграм. Тобто це такий теж досить масштабний проєкт, який був досить успішний. Протягом існування вашої платформи, чи були якісь випадки шахрайства і взагалі як ви з цим боролись? Власне, так, були випадки шахрайства. Я не можу сказати, що їх там взагалі не було. Проте у нас є досить потужна команда, яка займається виявленням подібних ситуацій. І, власне, ми націлені на тих, хто буде максимально з нами чесним. І наразі для того, щоб попасти на лігу, потрібно пройти певне тестування. Власне, після того, як ми, скажімо так, дуже багато зусиль поклали на те, щоб з нами були чесні гравці, навівець це знизило, скажімо так, тиск. І наразі я навіть не згадаю, коли був у нас останній, скажімо так, матч, який міг підпадати під якісь шахрайські дії. Скажімо так, також щодо шахрайства, у нас є певні моніторингові системи. Власне, я не можу сказати, що вони прямо наші. Тобто нам надають інформацію партнери. Інколи в реальному часі, інколи десь після деякого часу після матчу.
Тобто ми перевіряємо, і в разі, якщо ми виявляємо, тобто тут на кар'єрі, скажімо так, кіберспортсмена, принаймні в нашій компанії, в eSport Battle, можна забути. Тобто, так як я вже раніше згадував, що постійна практика фактично є необхідною для того, щоб показувати якийсь зріст. Тобто це, звісно, і зменшує шанси потрапити десь на якусь професійну сцену. Також дає про себе знати наша співпраця з федераціями. Тобто, якщо попадаєш у нас в чорний список, ну фактично шанс на те, що станеш кіберспортсменом професійним, ну, він значно знижується. Якщо я молодий, перспективний кіберспортсмен і дуже хочу попасти до вас, як зараз це зробити? Пиши в наші соціальні мережі, пиши в наш Інстаграм, Фейсбук. Будемо раді. Дякую, Ілля, велике тобі за інтерв'ю. Велике дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися та ставити лайки на цей відос. Вас очікує дуже велика кількість контенту.